Мешканці окупованої частини Донецької області вже стикаються з наслідками отримання російського громадянства. Як пишуть у місцевих чатах, присвячених проблемам мобілізації, чоловікам у Макіївці почали приходити листи за адресою реєстрації, в яких від них вимагають відвідати військкомат. У цих паперових повідомленнях підкреслюється, вимога пов'язана із фактом набуття громадянства РФ. У мережі опублікували повідомлення, начебто надіслане із військкомату Совєтського району Макіївки, але при цьому жодних штампів на листі немає. Тож в коментарях люди радять його ігнорувати, бо це начебто є лише рекомендацією, а не обов'язком. Деякі припускають, що це такі фейкові повідомлення, аби люди спеціально йшли у військкомати, а їх одразу будуть ставити на облік. Тобто це просто вкидання чи чийсь безглуздий жарт. Тому що підтвердити, що це рекомендація саме від військкомата, можливості немає. Окрім як витратити свій особистий час і сходити у військкомат. Можливо, це дійсно хитрий хід, який вигадали в окупації, але в будь-якому разі отримання громадянства РФ автоматично означає, що чоловіків в окупації можуть забрати до російської армії, про що нагадують українські правозахисники. Обов'язок бути військовозобов'язаним і особу можуть відразу потягнути на фронт, воювати проти України. Це теж реальність і, відповідно, це ризик, який супроводжує для особливо чоловічої частини населення, які знаходяться у віці, коли вони можуть бути призвані. Це, до речі, один з військово-воєнних злочинів. Це рекрутизація населення на окупованих територіях. Обов'язок служити – не єдиний наслідок отримання російських документів. Через обов'язкову, скажімо, процедуру отримання російського громадянства, отримання російського паспорту, участі в російських процесах тих же самих виборів, так званих, які зараз будуть здійснюватися і вже там почали розгортатися на окупованих територіях, і, власне, це оця примусова русифікація. До речі, фейкові вибори, які тривають в окупації більше тижня, також використовують, аби, так би мовити, стимулювати чоловіків ставати на військовий облік. У соціальних мережах застерігають, наслідком голосування є повістка. Вчора друг ходив голосувати, каже, взяли дані стандартні, нічого надзвичайного. Сьогодні йому додому принесли повістку, а все тому, що він військовозобов'язаний. Багато зі знайомих кажуть, що не хочуть йти на виборчі дільниці. За їх словами, там збирають всі дані тих, хто не служить. Я, звичайно, все розумію. Вибори – це прекрасно, але життя чоловіка дорожче. Не йти на дільниці – це непогана порада, але окупаційна влада зробила все можливе, аби уникнути сценарію ігнорування так званих виборів. Щоб забезпечити надзвичайно високу явку, на захоплених територіях проходило дострокове голосування. Члени виборчих комісій приходили до людей додому в супроводі озброєних представників Росгвардії. Тобто відмова від цього фейкового процесу, якщо прийшли до вас, могла означати загрозу життю. Участкова збирательна комісія 199 участок. Желаєте проголосувати досрочно? Причому спочатку окупаційна влада пояснювала дострокове голосування тим, що це начебто треба задля безпеки громадян, що воно проходить у прифронтових населених пунктах або що це зручно пенсіонерам та маломобільним людям. Але ось на цих кадрах співробітники комунального підприємства «Донбасгаз». Вони прямо в робочому одязі вишикувались у чергу задля того, щоб проголосувати. Тобто ясно, що представники виборчих дільниць спеціально приїхали на підприємство. Тим, хто був у цей момент на зміні, уникнути фейкового процесу було, скоріш за все, неможливо. Їм навіть видали кепки з лозунгом «Голосуємо командою». І все це демонструє. Росія використовує людей в окупації виключно або в пропагандистській цілях, аби показати, що так звані нові регіони підтримують політику РФ та сприймають фейкові вибори як свято, або як живу силу для того, щоб воювати проти України, власне, громадянами якої люди на захоплених територіях залишаються. Як пише радник законного мера Маріуполя Петро Андрющенко, посилаючись на документи, розпорядження на вручення повісток та перевірку військовозобов'язаних під час фейкових виборів отримали всі окупаційні адміністрації Донецької області.